Ми були дуже пильними, коли залишали кімнату, щоб не наробити багато гармидеру. Ми ж не хотіли, щоб герой зрозумів, що ми пішли їсти. Коли ми сіли собі в ресторані, дід сказав мені: «Їж добре і багато, бо сьогодні цілий день будемо на ногах. А чи будемо щось їсти завтра, то хто його знає». З такої оказії ми замовили 3 сніданки для нас двох і натовклися чималою купкою сарделюк, які були просто класними. Коли ми закінчили, то купили в офіціантки жвачки, щоб герой не виявив, що ми перекусили по запаху з рота. «Іди, піднімай єврея», – сказав дід. «Я з нетерпінням чекатиму вас у машині». Я зрозумів, що герой уже хвилюється, бо не встиг я постукати вдруге, як він відкрив двері. Він уже був одягнений і з одурінням в очах дивився на свою сідалищну сумку. Семі Дейвіс-молодший зжер усі мої документи. «Це нереально», – одразу ж відповів я, хоча підозрював, що це дуже навіть можливо. Я поклав їх на столик, коли вкладався спати, а коли прокинувся вранці, то побачив, як собака їх дожовує. Оце усе, що я зумів у неї відняти. Він продемонстрував поцямканий паспорт і декілька шматків карт. «А фотографія?» – заверещав я. «Ні, з фото все окей. Я маю багато копій, а собака встиг зіпсувати лише кілька з них». «Так, мені дуже соромно». «Але що мене непокоїть найбільше, – сказав герой, – так це те, що коли я лягав спати, то пса в кімнаті не було». «Ну, наша псина просто страшно розумна». «Так, очевидно, – сказав герой, – просвердлюючи мене своїм поглядом, як рентгеном. Може, вона така розумна, бо теж єврейка». «Ну, зостається тільки втішитися, що вона не добралася до моїх окулярів. Вона би не змогла з'їсти твої окуляри. Але вона змогла з'їсти мої водійські права, мій студентський, кредитку, кілька цигарок і навіть добралася до грошей». «Так, але окуляри вона б не чіпала. Вона ж не звір якийсь». «Ну, добре, – сказав герой. — Що, як ми трохи поснідаємо?» «Що?» «Сніданок, – сказав він, прикладаючи руки до свого живота». «А, ні, – сказав я. — Зараз якраз час починати пошуки. Нам же треба шукати дуже уважно, аж до самої темряви. Але ж зараз лише 6:30. «Так, але 6:30 буде не завжди. От поглянь, я тицьнув йому на свій ролекс із Болгарії. От уже 6:31. Губимо час. Ну, може, хоч що-небудь перекусимо?» «Що?» «Ну, крекер який-небудь. Я справді дуже голодний». «Та ні, тут нема навіть мови. Я вважаю, що краще... Я думаю, що 1-2 ми ще маємо». «Хм, у тебе якийсь дивний запах з рота». «Ну, добре. Давай пий одне мокачино в ресторані. Я думаю, його цього вистачить. Тільки давай швиденько». Він ще почав щось там казати, але я поклав пальця собі на рота, що означало «заткнися». «Знову снідати?» – запитала офіціантка. «Вона бажає вам доброго ранку і питає, чи не хочете ви одне мокачино?» «О, так! І переклади їй, нехай принесе скибочку хліба або чогось іще такого». «Він американець?» – сказав я. «Та я знаю, – сказала офіціантка, – я так і зрозуміла. Але м'яса він не їсть, так що дайте йому одне мокачино». «Він м'яса не їсть?» «А, в нього понос, – збрехав я, бо не хотів ставити героя у незручну ситуацію». Що ви їй сказали?» «Я наказав їй не дуже розбавляти вашу каву». «О, це добре. Розбавлену каву я ненавиджу». «Ну, так, що, одне мокачино і все?»
сказав я офіціантці, яка була дуже красивою дівчиною з такими розкішними цицьками, що я навіть таких ще у природі не зустрічав. «У нас немає мокачино». «Що вона сказала?» «Ну так давайте капучино». «І капучино в нас теж немає». «Так що ж вона каже?» «Вона сказала, що мокачино сьогодні особливі, тому що це ж кава». «Перепрошую, ти б не хотіла піти сьогодні зі мною на одну класну дискотеку і поробити там декілька наелектризованих рухів тілом?» – спитав я офіціантку. «А американця з собою приведеш?» – вставила вона. Мене ніби хтось обпісів. «Так він єврей», – сказав я, хоча я розумів, що краще було такого не казати і що я роблю дуже погано. «Проблема, побачу свою рожу на дні твоєї чашки. Верещати я зовсім не хотів, це вийшло спонтанно. Але ж горнятко глиняне, а мені все одно». Тоді він допив каву. «Міг би й не допивати», – буркнув я, бо відчував, що між нами виростає велика китайська стіна сраної недовіри. «Все окей», – відповів герой і поставив чашку на стіл. Кава була винятково смачною. Надзвичайно. Я прекрасно попоїв. «Що-що? Можемо йти, куди скажете». «Але ж я і матолок», – подумав я, – «навіть гірше, просто макогін якийсь». На те, щоб розбудити діда, пішло декілька хвилин. Він зачинився в машині і підняв усі вікна. Я мусив добре стукати у вікно, щоб він прокинувся. Дивно, як воно витримало. Коли дід нарешті пробудився, то не зрозумів, де він. «Анна?» «Ні, діда», –